Друзі, всім привіт! Пройшов ще один місяць, і зараз у нас будуть підсумки серпня місяця. Підсумки по нашій кампанії Різні думки. І також ми сьогодні затронемо ще одну тему. Замовник нас попросив освітити її, бо дуже болюча тема для нього була пригон автомобіля зі штатів. І сьогодні ми традиційно будемо спілкуватися з Іваном. Іван це топ менеджер нашої компанії. Дуже часто, коли ви телефонуєте, іноді ви попадаєте на нього. Один з п'яти дзвоників це взагалі його. Тому, Іване. Продовжуй. привіт, всіх вітаю. Да, дійсно дуже цікаво б говорити про гон з Америки. Бо у мене самого дві машини були, які я приганяв з Америки. От у мене товариш займається. Тому да є що розповісти, є чим поділитися. Є цікава історія нашого замовника, який хотів оцінити ремонт машини. Його отже, в чому була ситуація? До нас звернувся замовник, якому привезли машину зі штатів. Це був Subaru Crosstrek, 23-й рік, новенька, красивенька, все як треба. А трек. хто не бачив відео, Ось тут да, залишимо посилання в описі. Можете передивитися, а потім дивиться цей Комент для цієї історії, да і що хотів зазначити, часто останнім часом до нас Якраз таки за такою послугу, просто оці... оцінити, що взагалі з машиною зробили, що треба доробити, що переробити, і нерідко дійсно, завдяки от нашим якимось сказівкам, перероблюють просто від і до машину повністю. А в даному випадку у нас тут є кілька скринів. Я думаю, ми зараз їх виведемо на екран. І історія в тому, що обіцяли замовнику, що машина стане в 15 По факту стало 18,400 і просто мільйон проблем додаткових, яких потрібно ще вирішувати. І по факту, з машина вже стане напевно більше 20. А, Така історія склалася, трохи прикра, але насправді дуже часто люди якраз таки підкупають ціною в цих компаніях. Тобто, приженемо. В три копійки все буде Це, класно, це Історія повсякденний для усіх. От дуже багато людей на цьому обжигаються. Мається на увазі. Обіцяє таку ціну да-да-да. Зробимо хрест на пузі буряком, яркер маркером нарисуємо, Давай бабло, візі сюди, Все буде, все чудово. По факту, коли людина становиться заручником ситуації, коли вже все точка неповернення є, перші кошти потратили, і потім з'ясувалося, що ой, неправильно зробили дослідження автомобіля, розклали там додаткові є. Ушкоджені, і воно постійно накидується, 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 і людей про це не попереджають. І це становиться таким нема щастя в такому замовленні. Так, да, є грамотні компанії, де накидують, ну там десь близько 10 буде похибка, і ми вліземо в ремонт, але навіть в 10% не влазять. І дуже багато людей. Від цього не задоволені, так да, і дійсно, навіть з власного досвіду ти розумієш чітко, що не можна повністю прорахувати автомобіль до кожної дрібнички. Якісь пластики, якісь пластмаски, яких просто може навіть не бути в Україні. Ти їх десь замовляєш там з Європи, з Америки, там з якоїсь іншої країни, вони тобі стають. Просто якась маленька штучка, може стати там 100 доларів. А дуже часто людина заморочується і просто там замінюють якимось аналогом або взагалі не ставлять. І якщо робити якісно повністю під себе, то з мого власного досвіду машина стає. Реально вищена із середини ринку, і тому не завжди це насправді може бути вигідно. І плюс, знову ж таки, є така історія, як машини з різних штатів, наприклад, у мене, там, та машина, на якій я зараз їжджу, була в Вашингтоні, і вона пливла через Китай порядка шести місяців, а за ці шість місяців Тесли настільки сильно вилили стіні, що це взагалі тут уже ніякої мови немає про вигоду, що це повністю. Була, скажімо, така помилка і дуже цінний досвід. А я зараз ще гавна на пропілятор накину. Вчора відсоток на 40% упали ціни на Тесло, тому що Ілон Маск відкрив того, хто є спонсором його мероприятия. Там є два російських олігарха. І мінус 40% в акції. Я цього взагалі не бачившись, цього мене ну... зараз прям шокували, чесно кажучи. <рес> Це вчорашня новина. А що стосовно Тесли, зараз у мене також є. Звернувся до мене особисто друг, каже, треба, я собі купив нову Теслу, стару продав со слізами на глазах, а щастя, але я замовив собі плейда, там легесенький ударчик, треба поїхати, Черкаси осенить ремонт. І коли сказали, що приїде один авто, третій тиждень вже вони щось там доробляють, переробляють і побачили там і стойка крива. Вони її переробляють, і арку роблять і розвали, щось там і кулак і заново полірують. Коротше, повний пісос. Але третій тиждень я не можу поїхати подивитися цей автомобіль. До, до речі, про плейди нещодавно теж у мене товариш продає Model Y, теслу. От і заїхала на якийсь Тесла-сервіс в вижгороді. Дивлюся, стоїть така біленька, красивенька, Model S. Дивлюся, вау, там штурвал. Пробуває пінку, дивлюся плейт. Реально справжні плете перший раз в житті там на ній посидів там туди-сюди, потім дивлюся по пошкодженню. Я думаю, ми зараз ставимо цю фотографію. І Я просто в шоці, як з цього люди могли дійсно зібрати машину. Це це просто це нереально. Це от все, що ми знімаємо там про ці машини, які зараз продаються на ринку України. Вона перевершила в десятки разів усе разом взяти. За нам розказувала типу також штука, що кузов то одна штука, але якщо там якийсь розйом, типу не такі не був на машині з заводу. То часто буває так, що Тесла типу, не розуміє, що це наприклад якийсь елемент, і вона там кидає помилку. і Ти не зможеш, типу, там, його якось адекватно прив'язати, тому що кузов можна там переварити замінити, а багато електроніки в автомобілі, і вона розуміє, що саме власне цей модуль належав колись їй. Чудове запитання, але ви не забувайте, що в Україні розроблений такий софт, що отак на болтоні віртєлі. Все це програмне забезпечення, mm -hmm. і у нас можна зробити все, що завгодно. Навіть він код підігнати під мозок. Да. Тому що стосовно України, от ваші забуті це ну, ви про Локі? Так. Да. Ну і Локі, і користування Локі додаткове є обладнання, і наші чуваки от просто робить, і роблять бусинку. роблять і перформити роблять все. Навіть роблять. от 3 d чуваки такі класні ходять в одязі різним. Ні разу не бачили на. Я вже бачу. Тіктоки, до речі, бачив історію, що чувак купив собі Long Range по ціні перформанса. Продавець загалом взяв собі Теслу, все нормально. Поставив туди великі гальмівні диски, поставив там червоні супорта, прошив на перформанс. І з останнім оновленням у нього просто злетіла ця прошивка перформанса. І по факту у нього машина Long Range, він заплатив як за перформанс і такий типу блін. Що відбувається? Да, і, до речі, повертаючись про тему про машини з Америки, дуже часто в карфакці не зафіксовані деякі ушкодження. Скільки я разів вже зустрічався, ну там може 5 з 10 машин мають деякі ушкодження, які ніде не зафіксовані. Ну, тобто, чувак десь там. Протер забора, поїхав, собі там підфарбував, підрихтував. І дуже часто це дійсно досить серйозні ушкодження. От я вже не кажу там просто про перефарбування. Інколи це дійсно там можуть бути і врізані четвертини, і тому подібне. Тому дуже часто це такий сюрприз, який може не виправдати всіх очікувань. І по факту це такий кіт мішку, який може. А все це чому? Тому що російські підераси на нас напали, і дуже багато людей поїхало в Америку. і кажуть, ви що дебіли? Ми вам зараз зробимо, як у нас в Одесі на приїзді за. Раз зліпимо, зробимо і, і все буде просто причудово. Тому українці дуже багато в Америці також свої лапки замочили. І мені декілька моїх друзів каже, та ну нафіг цю Україну, ми вже ніколи туди не повернемося. Тут бобла, отак. Ви просто не розумієте скільки, але все одно деяких ушкоджень все одно не буде видно. Загалом, якщо так підсумувати, в принципі, прогон з Америки має сенс, але особисто, на мою думку, це має сенс, коли вам треба якась машина, коли яких немає в Україні в принципі, до речі, Тимофій зараз собі Volvo S80 хоче, а їх в Україні просто немає. Чогось цікавого, адекватного. І от зараз монітори там з Америки, якісь варіанти. Тут правильно треба сказати, немає до автомобілів до продажу. А автомобілів в Україні S80 отакого просто безліч. 099 діносто дев'ять нуль вас є, якщо вас, якщо вас є якась нормальна Volvo, будь ласка. Того, якої немає на авторія, тому що все, що є на авторія, то все хламідій. Так, да, на жаль. О. Тому тут, в принципі, це має сенс. Але в цілому, краще. Купувати те, що бачиш, вживу. До речі, друзі, ви напишіть в коментарях, які у вас були очікування з американського ремонту. Мається на увазі, коли ви замовляли під ключ і не отримували те, що є дійсно. Ну я точно знаю, що з величезної долі ймовірності, там процентів відсотків на 90%, ніхто ніколи не попадає. Хоча обіцяють, треба людей заманити, дати цукерочку, дати найкращі ціни, і потім, а потім вже є точка неповернення. І далі вже працюють продажники. Треба Треба обробити заперечення. І далі вже це тримається будь-яка кампанія саме на продажниках. Що стосовно цієї історії, вона закінчилась тим, що після нашого огляду ніхто нічого не замінив. І там ще був розірваний речах, котрий також ніхто не поміняли. На порваному речогу, на сломаному пополам, ця машина уїхала в інше місто. І компанія, котра надавала послуги, вона взагалі зараз включила такий режим сніжинка. Всі коменти, що пише замовників в інстаграм, вони його банять, і, типа, ми найкращі, ми топ-левел, і крутіше нічого не буде. От, до речі, що стосовно я йому запис... порекомендував написати на Google-відгук, бо на Google просто так ви його не видали, тих хто не знав. До речі, треба до нього попитати. Що з цього вийшло, ну і по ремонту насправді теж скільки разів стикався, знайти хороше СТО, щоб тебе там не окремо. Біль... Справа заключається не в тому, що тебе нажухали, справа заключається в тому, що не всі люди готові платити за якісний ремонт. Трошечки закину наперед, що буде зараз. Ми готуємо величезне, потужне відео по навчанню технічних фахівців для всіх, хто був, наприклад, банківським керівником або там, співробітником і захоче бути, якщо ви продаєте. Цей весь курс. Добро пожаловать в компанію ОдинАвто і просто з руками-ногами, якщо ви пройдете його весь. Там буде 5 компаній загалом. І по покрасці там взагалі окремий, здоровенний буде блок. Але то вже трошки. Ми взагалі про. Щось ми в історії пішли. Нічого страшного. Ну, просто моя особиста думка, що більшості компаній, які надають ремонт, під ключ, скажімо так, їм просто пофіг. От у мене там на цю Гані не було кліпс під жабо, не було там якихось резиночок у платнітілі. Хоча це все три копійки коштує, це все можна замінити, але там, на жаль, більшості випадків всім все одно, немає, немає ніякої клієнтоорієнтованості, але кошти беруть ну, досить таки потужні. І по факту, машина, знову ж таки, стає там інколи вище середини ринку. І чи є сенс приганяти? Та якісь популярні машини, мені здається, зараз взагалі немає. Краще вже там на ринку України щось підшукати. Якісь ексклюзивні. maybe так. Мейбі, треба там помоніторити щось на коперці. Я думаю, що можна переходити до статистики вже нашої да. да. Отже, компанією один авто за серпень місяць було підібрано 123 автомобілі. Така класна цифра: один, два, три. Все як треба, з яких ми допомогли переоформити в сервісному центрі 20 штук. А, і тут, до речі, нам пролетів коментар з критикою послугою з допомогою переоформлення в сервісному центрі. Я думаю, треба пояснити, в чому взагалі суть ці я послуги і яким чином вона взагалі працює. Давайте я вам зачитаю. Тарануха знову пробиває дніще, напарює услугу помощь при оформленні СЦ. Тут крім Мема Боже, яке кончене, нечого додати. Я скажу так, я не бачив цього комента, але я точно знаю. Мене мати в дитинстві навчила одної штуки. каже сумку, ти не розчаровуйся за того, що у людей боженька неравномірно розділів і між ними. Розумові здібності, ну їх небагато, але не розчавлювався з цього приводу. Я розумію, що ми можемо відповісти за це. Ну а ви, що ви просто живіть з цим, де і все. А тепер я для всіх інших дам відповідь, що таке послуга при оформленні в СЦ. Насправді ми дуже багато збираємо зворотнього зв'язку, і найвеличезніший стрес у людини це саме при оформленні автомобілі. Якщо ми це робимо дуже багато в місяць, то людина, що купує. Раз на 2 роки, раз на 5 років, іноді раз на 10 років автомобіль. Коли треба видати суму, а якщо це сума величезна, отут в дуже великий стрес. І коли ми просто видаємо людину, щоб... І це не бігунок, той, що прийшов, взяв кошти і все, це наш. Працівник, що просто водить по людину за ручку по різним місцям і розповідає, що буде тут, що буде тут, коли треба розраховуватись, який етап, за чим повинен. Він просто розповідає, що тут буде, і стрес у людини набагато менше. Я особисто це знаю, тому що ми це проробили і взяли спеціальну людину, котрий. Просто допомагає людям реєструвати автомобіль, і це не бігунок. І тут історія більше про сервіс. Тобто, наша людина сама домовиться на зручний день і час з продавцем. На зручний день і час з замовником, це все узгодить, всі документи візьме, всі папери підготує. Задача фактично приїхати, там поставити підписи, попити 40 хвилин каву і забрати свою машину, передати за неї кошти. Враховуючи, що це дійсно досить серйозна будь-якої людини покупка, то я думаю, що вона дійсно має сенс. Да, не для всіх, якщо там, кожен місяць змінює автомобіль, можливо, нам не треба, але якщо не так часто і це не ваш профіль роботи, то. Вона дійсно є досить зручною. І про всяк випадок для хейтерів, особисто я на цьому взагалі не заробляю. Є послуги, на котрих ми заробляємо як компанія, а ця послуга вона йде як більш додатково. Тому це з точки зору збагачення мене взагалі не цікавить. Отже, поїхали далі. А у нас було підібрано 6 електричок, з яких Дві Тесли. А це був Ігрік і Трієчка з пробігом 8 тисяч, взагалі там 23-й рік бомба. Два Айонніки, одна BMW i 3 Теж досить цікава машина за свої кошти, особливо в останніх роках випуску, там де 42 кВт батареї. вже. і Kia Soul електрична. По седанам, у нас було підібрано їх аж 43 штуки. З таких фаворитів це Audi a 3 8 штук. У нас було підібрано. BMW 5, 6 штук, 5 Passat, 5 Renault і, в принципі, там ще багато різних машин, я думаю, що тут саме головне виділити основні. А по кросоверам всього у нас було 61 автомобіль підібрано, серед яких 5 Q5, 2 Q7, 2 X3, 1 X5 та 1 X6. 5 Тігуанів, Два Туксони, дві Mazдесі cx 9 два Mercedes GLS і дві Сузуки Гранд Вітара. Точніше, просто Вітара. Це тому підписнику, до речі, який про Сузуки питав, де у вас Сузукі, чого у вас немає Сузуки. Це ж супер класна надійна тачка. Ну там же запитання було: напевно, чому у нас нема відео Сузукі? Кому воно треба? Ой-ой-ой. Супер преміум! Суперпреміум у нас було підібрано 10 автівок, і 5 з них це мій улюблений бренд Porsche. Це два каєни, Макан 911 на секундочку, теж був червоний, красивий, і Тайкан. Такому небесно-рожевому кольорі максимально красиво виглядає. А у нас раніше вже були така на огляді, але це було колись дуже давно. Цим літком це вперше, і це супер. Що дійсно, все-таки зберігається попит на такі машини теж. А було у нас ще два Range Rover, Були Єшки, були лексуси. Ну, тобто, в принципі, по преміуму не те, щоб їх там супер багато, але от по Порше прямо, прямо цікаво. Що вони у нас замовлялися. Просто ваше якесь заключне слово по цьому місяцю по підсумкам. Ви на 911-му їздили? Ні, мрію про це, хочу взяти в оренду. Там шумка така сама, як в камірі. Ой, до речі, прямо в Toyota шумка прям. Але там же ж історія заключається, в тому, там роблять облегчений кузов. І там же ж є турбоси, звичайний, угу. звичайний S. І Якщо просто поджигати, то це треба брати турбес. Це звичайні машини, вони однакові, але одна тулить на всі бабки, а друга ну, спокійно можна, можна сказати, пересуватися на цивільному автомобілі. А взагалі підсумки, ну що підсумки? Я ж ці підсумки побачу лише тільки через тиждень, коли ми будемо всім керівництвом збиратися, мається на увазі з компанії і спілкуватися, що там, де було і як. Але дякую за те, що трошки завчасно. Ви про це розповіли. Тепер я пропоную перейти до відповіді на запитання, які нам задають в коментарях. Нагадаю, що якщо у вас є якесь цікаве запитання, яке ви бажаєте, що ми обговорили майже в прямому ефірі, то ви можете його спокійно задавати і найбільше лайкані поведуть до нас безпосередньо в студію. Отже, у нас на сьогоднішній момент є. Так багато запитань, шість штук аж. Та чого ж це багато? А, ну да, минулого разу було два, а зараз шість. Круте питання: що ви робите, якщо замовляють огляд того авто, що ви вже оглядали, і маєте відео, наприклад? Класне запитання даю відповідь. Ну, перше за все, я скажу те, що у нас у менеджерів є в алгоритмі. Зав'язана історія, що якщо він код совпадає з тим, що ми дивилися, а вони обов'язково повинні пробити, то вони попереджають людей, що цей автомобіль ми вже дивилися і. Не треба його розглядати, тому ми людей попереджаємо. Єдине що. Можливо, треба на майбутнє розглянути якусь історію з тим, щоби видавати ці звіти або якось так. Так, да, нас, за речі, друге запитання є: якщо у вас збирається каталог оглянутих авто вашою компанією, чи планується провадження послуги, за умовами якої можна придбати такий звіт. До цього моменту ми цим не користувалися. Звітів ми це не продавали. Але вже десь тиждень часу ми це обговорюємо. В якомусь форматі воно буде. Але зараз, ну я до того, що треба надати якісну послугу, і тут є, треба де декільшов... Кілька ключових моментів продумать, коли у нас будуть відповіді на запитання, тоді можна до цього питання повернутися. Поки що нікуди вона не продається, але в майбутньому так цілком це може бути. Да, я від себе скажу, що просто зараз, якщо людина звертається з такої машини, яку ми вже раніше оглядали, останнім часом це не рідко трапляється, буде, особливо, якщо це якась рідкісна машина, то ми ці звіти повністю, звісно, ще не надсилаємо. От, але принаймні якусь коротеньку інформацію надаємо. Мовно там машина зварена з двох частин, машина вся там перевернута, Льована, тобто якусь базову коротку інформацію менеджеру, все таки розповідає. Я зараз розумію, що я зроблю в першу чергу. У нас є база оглянутих автомобілів. Наприклад, якщо людина буде звертатися, ну не знаю, там той самий пасад. Ми ж бачимо скільки ми їх бачили за минулий місяць, за передминулий. і в відсотковому відношенні зразу по нажати одної кнопки прорахувати відсоток вдалих автомобілів. Ну, тобто, у мене вже в голові родилась картинка, народилася правильно mm -hmm. українською. І я вже розумію, чим я буду займатися наступний тиждень. Так, да, це прикольна ідея, і саме головне, що ні у кого нічого подібного такого, власне, і немає. Ну, це для вас буде краще, як, інз... як додатковий інструмент, як людям можна показати, що ми оглянули, і у нас є на опираючись на наш власний досвід, ми можемо вам розповісти ось такі от цифри, такі mm -hmm. от історії. Бо десь можна зробити, а де. Деколи взагалі навіть не треба підходити до цього автомобіля. Так, да, сто да, 100%. і хороші машини ще раз хочу нагадати, що продаються дуже швидко, тому якщо варіант нам рекомендований, краще одразу забирати, бо другого такого може і не бути. Наступне запитання це купувати машину першу вживаною чи купувати одразу машину з салону. Як на мою думку, це очевидний насправді вибір. Що точно треба краще брати блушку, але тут цікавіше почути вашу думку. Моя думка така: тут треба зібрати дуже багато. Всяких факторів воєдина, але якщо все спростити, то я сторонник того, щоб. Ну, якщо це хлопчик молодий, він повинен купити собі вживаний автомобіль і бажано тому, котрому під сраку років, щоб він з коли їм користується, з'ясував, що де стоїть з технічної точки зору. Бо так як у нас зараз молодь тут сидить вінь-гінг-вінг-вінг-вінг. Він, він. Сквозняк взагалі там, ну. Десь у нього щось питаєш, а де що? І у людей ну вага зовсім. От телефони, це, це просто піпец, це срач. Я, до речі, нещодавно їздив в метро, і на лайф я писав відео. От 98 людей всі сидять в Тіктоках, в інстаграмах, гагавті, харяржуть. Лише одна дівчина читала електронну книгу, і навкруги мене була бабушка, у котра не висіла в телефоні. Тому що вони, напевно, і кнопочний телефон, або там погано з зором. І не висів в телефоні я. Так от їдеш по вагону і дивишся, 98 приблизно відсотків людей торчать в телефонах, в тік і в Інстаграмі, сидять ржуті Ну, Справді, раді треба сказати, що одна жіночка була з електронною книгою. Дуже багата. Людей зараз технічно неосвідомлених. тому моя точка зору, що якщо це хлопчик, в будь-якому випадку це треба купити вживаний автомобіль і бажано не дуже класний, щоб він пройшов СТО, щоб він зрозумів, що де і як, і не з точки зору витрати свого особистого часу, а з точки зору того, щоб він зрозумів, що за кліма телефона є ще автомобілі, і автомобілі це взагалі окремий. Власний світ ну просто є чоловіки, хлопці, яким в принципі ця тема теж не зовсім цікава. Там щось злазити, ремонтувати. Я кажу, що для молодих хлопчиків, от типу як для Богдана, для його думаєте, Богдану І... цікаво там лазить під машиною. Дивитися моя парада. От Богдан хоче міні Богдан? Сука, треба взяти саме в срати. Міні-купір, перший, от перший з самим козлячим мотором. І... З'ясувати абсолютно как все, що. Мені купіри, є ті мотор. Хочемо. О, альтеза, точно, ти ж альтезу хочеш. Ще що? що? Альтеза. От альтеза і там не займатися не варіант. З кузовом їхнім. Ваще красав. Просто красавчик. Ладно, ми не про те. Я про те, що якщо хлопчик купує собі автомобіль, то треба, щоб він був такий собі. Тоді він, як Тимофій, зрозуміє. Всю прелість. От у вас також, який перший автомобіль у вас був? Та в мене перший був вже нормальний, типу вже свіженький, там більш-менш. Шкода 15-го року. Оцей красний дрищ? Нормальна машина? Ні, про Opel Corsa, да? А, Opel, да, Opel теж. А, це то, що домів, як кальян. да? Це як кальян. І як? Ну, прикольно, там гофру підварив, там туди-сюди, масліцо доливав, там антифризик мене щось витікав і капав. там щось. Туди-сюди. Але знову ж таки, не всім це цікаво. Тобто, тут, якщо базу обрати, до бушної машини ти не так болісно відносишся, як до нової. І, відповідно, якісь притертості, якісь подряпани в будь-якому випадку будуть. І просто це не так болісно відчувається на машині там, бюджетного сегменту, як на машині там, салону нової, бо нова машина це від 20 в салоні і не менше. А зараз ще податок ведуть. Ой. Історія не про болісне. Але друзі, хочу зазначити, що після от таких от мучень десь щось підкапало, підкапало, десь гофру поміняв, десь ще що зробив. Після цих дій він став топ-менеджером нашої компанії. Тому в кожній дії є е, своє. От от я, от моя особиста думка, треба це пройти. Газ в авто, суперекономія чи смерть двигуну. Дивлячись в якому двигуні. Ну, у вас на автомобілі стоїть газ. У мене на першому автомобілі теж стояв газ. Правда, у вас атмосферник у мене турбовий, і дійсно хотілося б почути вашу думку стосовно того, стосовно того, що люди встановлюють на турбовані двигуни для себе газ, і тим бачу, коли це прямий вприск. Як ви до цього взагалі ставитеся? І я до цього взагалі ставлюсь абсолютно нормально. При умові, якщо знайдеться технічний фахівець, що зможе оце все налаштувати. Якщо комусь повезло і налаштували, це красота. Якщо що вержете, ви згадав випадали? просто людину, яка сама налаштовувала <реш> собі газ на 2,5. <реш> ви не знаєте цю історію? Ні. Як Андрій Охотник сам налаштовував газ, у нього загорілась машина. Е, ну, я, я, це те, що йому Вольво подарував, я знаю. Да, тобто, Я вам скажу більше, він почав налаштовувати газ, він його забіднив. І перший, перший ремонт двигуна був після того, як собрав, купив туди мотор, новий туди вкинув, дав йому заново машину. Він потім почав гратися з газом, його забіднив, а у мене машина жре, там 11 літрів, 2,5. Єх. Але чому проблема? Коли йде бідна міст, ви ж розумієте, що газ він горить не так, як бензин, він горить, по-перше, довше. І клапана випускні. Вони в високому температурному режимі, вони просто тупо прогорають. Тому бідну сміть не треба робити на газу з точки зору суперекономії. Це був перший раз, коли в нього зламався двигун, тобто прогорали клапана. А друга історія була, коли. У нього він налаштовував газ, але загорілася машина. А з газом треба бути обережним. У мене машина жре 23 літри газу, але я взагалі не парюся. Ну тобто, я розумію, що. Кошмар, як можна не паритися при такому розході? Я не уявляю. Я не про те, що. А так, расход бензину 16, а ну порахуйте. Да не, ну зрозуміло, що це вигідніше. 23 колесо, газу ну, набагато вигідніше, прям... ніж там 14-16 ну, бензину. На жужаку 7 літрів газика, так, чуть-чуть по mm. пробочкам нормально, 7-8, там, ну до 10, якщо це там зовсім затори. Я брав собі автомобіль під е, певні задачі. І мені треба розуміти, що машина в будь-яку погоду, де завгодно проїде. Тобто я брав такі задачі. Плюс бонусом стало те, що я зараз тягаю машини для ЗСУ. Єдине, що треба зазначити, коли тягнеш машину для ЗСУ, я з газом не граюся. Тому що я їду на бензині, коли йде навантаження на двигун. Я розумію здоровенний двигун. Я розумію, що машина пройшла вже більше півмільйона, і там не дуже жалко цю машину. Але все одно, для того, щоб вона довше жила, треба їхати на бензині. Так, от, що до газу, до газу я відношусь. Ну нормально, я не можу сказати, що це якась тут все залежить від рук, хто встановлював цей газ, хто його налаштовував. От дуже багато залежить від майстрів. І існує ще дуже часто такий вислів, що якщо в тебе немає коштів заправляти повністю машину бензином, то ти ще не готовий до покупки машини. Це треба казати тим людям, що де там Мерседес. Типа з об'ємом 6,3, ну, 6-літровий Mercedes заправляється газом, або якийсь Lexus 300 також на газу. А якщо ставиться газ, газ ставить тоді, коли є величезні пробіги. Ну, тобто одна справа. У вас скільки пробігу за рік? Ну, 1020-1025. 25 У мене 80. Ну, і це враховуючи, що я їжджу не на одну... Ну тобто, це пробіг одного автомобіля. Зараз у мене залишився один автомобіль і один мотоцикл. І враховуючи, що у вас дуже часто там на величезній дистанції відбуваються пробіги. Вам більше плюс навіть це як другий бак, тобто умовно альтернативне паливо, яке вам допоможе проїхати там не 700 км, а там 1200. — Ну Ладно, трохи біль ні нічого. Загального баку вистачає на майже 800 кілометрів, і цього майже на 300, ну, 1100. Нормально, нормально. Ну, плюс-мінус біля тисячі кілометрів. Це якщо не валить на всі бабки. Якщо ах, -та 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 -та, то десь 800. А якщо їхати легесенько там спірдячим паром 90 км на годину, то, я думаю, там і 1,4 можна витягнути. Ну загалом тут кожному своє, Тут треба порахувати період окупності. Тобто, якщо ви купуєте машину там на півтора роки, там на два роки, то сильно сенсу там газу немає. Він у вас просто-напросто не окупиться. Якщо у вас пробіг там вісімдесят тисяч в рік, і ви купуєте машину там на 5 років, то звісно, що в принципі сенс є. Ну тому кожному своє. Якщо там з технічної точки зору, якщо все нормально налаштовано, воно там все їздить, нічого не одхльобує, то не на всі Зам... двигуни можна ставити газ, тобто там, де часто треба регулювати клапана. Це мучення, це нахер не потрібно. Стрейла, вотлендери. Це раз на 30 тисяч для того, щоб мотор був здоровим, треба їхати і знімати, скидувати. Коротше, робити роботи. Доларів 600-700 поклади, і тоді про ніяку економію не йде мова. Тому в такому випадку я би не радив ставити газ. Там, де прямо вприскають мотори, ну, особисто моя думка також, не потрібно ставити газ. Там, де величезні обйоми всякі американці. Та на здоров'я вони хавають і, і не подавляться. І останнє у нас питання, яке складається з трьох таких міні-питань: чи є у нас мерч? Mm -hmm. Це mm -hmm. особливо після ваших зйомок в футболці. Це шляпа. Ну насправді є декілька таких футболок. Вони вручну малюються. Це коротше, це історія була на замовлення. Якщо вам це цікаво, ви напишіть. Ми на цим задумуємося. Але з точки зору продавати мерч поки що нема. Але у нас є купа людей, там за камерами, що. Які дуже хочуть цього мерча, Які І будуть це. займатися цим а, ви, Ви з точки зору бізнесу не розумієте. Тобто, не хто ну не як закрити це питання, а хто закриє це питання? Можна написати, зробити щось на кшталт конкурсу глядачів, якісь фрази. Ну, коротше, щось можна придумати. Якщо буде хтось цим займатися, якщо це комусь цікаво, напишіть про це в коментарях, що вам цікаво, щоб був мерч. І легесенько, без додаткового заробітку, от в ноль, просто для того, щоб всім стало класно, комфортно. І, до речі, зразу кажу, що будемо заморочуватися лише на плюс-мінус нормальних речах. Ну, тобто робити на купити найдешевші футболки і на них щось влепить, ця історія сразу буде йде лісом. Буде нормальна футболка, нормальний принт, або, ну, да, скоріше за певно, в промислових виробництвах. Тобто заставити людину, щоб вона малювала, це тупо нереально. Тому історія буде. Якщо ви захочете, і історія буде якісна? Це я можу гарантувати. Якщо ми підемо в цю історію, то вона буде якісна. Чи дійсно червоні машини безпечніші? Коротко і пощо? І що скажете про сузуки? Чи є вони у вас в роботі? Чи дійсно надійно? Теж сузуки. Ну, скажімо так, в роботі особисто в мене ні, тому що я особисто вже автомобілі не оглядаю. Я можу бути зараз виступати, як то кажу, на подтанцовком другим номером у когось технічного фахівця, це да. Не тому, що я зажрався, а тому, що є інші задачі, вони більш важливі. Тому особисто я до Сузуки не відношусь, хоча як бренд він дуже непоганий. Якщо обирати між супертоповим китайцем і Сузуки, то. Моя точка зору Сузукі заповнив вашу форму для продажу свого автомобіля. Тиша навіть нічого не можете відповісти. По перше, треба перше розуміння. Ми не купуємо у вас авто. Якщо у нас є таке авто, в Розгляді, і там у вас нормальна ціна, і плюс-мінус нормальна історія. Ми можемо цей автомобіль запропонувати нашому замовникому. І ми зв'яжемось в тому випадку. І якщо цей автомобіль буде зацікавлений у нас, і тобто заповнивши форму і миттєво розумієте, що це равно продаж автомобіля, це точно не так. Тому от я заповнив і сижу. Чекаю дуже багато заповнюють форм, де, по-перше, є машини, що ми оглядали, є машини з дуже нецікавою історією, є машини переоцінені, тобто ми розуміємо цю історію. Запропонувати нашому замовнику, коли є інші більш смакові приклади. То тут, ну, тут історія не про це. Я зрозуміло пояснив Так, да, абсолютно зрозуміло. Від це було що додам, що інколи. Попадає така історія, що машина вже є на продажу на авторі. І ми звісно, що її бачили, але люди все одно її додають до нас. Сервіс запропонує авто. Він стартанув у нас, і в принципі зараз він працює при умові. Якщо цього автомобіля немає на авторі. це якщо у вас неспішна продажа, то типу, окей, ми можемо зробити. Але розумієте, що ну на нас світ кліном на сошовся, і ми не можемо гарантувати, що саме ваш автомобіль буде проданий. Тому ну, брати на себе зобов'язки про те, що у людей розуміння, що якщо у нас тут ми медійні чуваки, і ми швидесенько зараз а, Я їм ще спадкінгу автомобілі, вони його шодесенько продадуть. Ні, це так не працює, як казав один наш з операторів. Тому поданий авто для того, щоб ми його запропонували нашим замовникам, це не равно. Автомобіль дуже швидко проданий. Я думаю, що на цьому можемо закруглятися. Було приємно порозмовляти розмови, обговорити деякі коментарі. Любі друзі, не забувайте, що у нас дійсно ми відкриті до діалогу, ми відкриті до обговорення тих тем, які вам цікаві. Тому пишіть коментарі. Найбільш залайкані, найбільш цікавим будемо обов'язково обговорювати в студії разом з Миколою Миколайовичем. І всім пока-пока. Як приємно, коли. За мене хтось щось закриває. <ріст> Просто клас. Гаразд, друзі, всім дуже дякую. Велич... Дякую за те, що ви подивилися це відео до кінця. Я ж, блядь, збився. Ти... Іван закінчив цю історію. Коротше, з вами був Микола Тарануха, Іван Пітиченко. Безліч людей за камери, що ви не бачите, частина компанії Донафта. Всім пока-пока, всім удачі, щоб у вас день пройшов краще ніж у мене вчора. А що у вас вчора було? А я вчора на мотоциклі в яму влетів і у мене диск розлетівся передній. А, десь, ну, не на великій швидкості, але пісос там просто вафлі. Але величезна вага мотоцикла все одно. Ну, я нікуди не злетів, все нормально, але дуже неприємно. І я приїхав додому на початку першої ночі, і мотоцикл був на евакуаторі. я в суботу їздив у Вінницю е і там. З матір'ю ми вирішили там проїхатися по справам. Своїм вона була за кермом і теж попала в ДТП. Почухала всю бачину на машині. Так і бідно, тільки тільки ну жива, здорова все нормально. Ніхто да, да, але це перше ДТП. Головне здоров'я людини. Заліза в нашому житті було піпець дуже багато. І от, ну дякуйте Богові за те, що ну от просто як євреї кажуть, дякую за те, що взяв грошами. Да, само так, саме так. А не здоров'ям. Всім пока-пока. Всім удачі на дорогах. З вами був Микола Тарануха та Іван Пітиченко. Все, всім пока. Дякую, хлопці. Побігли додалі.